Закарпатська інфекційна лікарня продовжує приймати хворих на COVID-19. Заклад заповнений на 64%. Переважна більшість хворих – категорії 60+. І, на жаль, всі не щеплені. Четверо хворих у нас знаходяться у реанімаційному відділенні. На кисні з цих хворих знаходяться 13% хворих. Тобто є і важкі хворі. Важко переносять ті хворі, які мають супутні захворювання, це такі як цукровий діабет, інші хронічні захворювання. І хоч цього тижня медики спостерігають спад захворюваності в регіоні, медзаклади області, де лікують хворих на коронавірус, заповнені на 35%, симптоми, з якими звертаються звичні. Клінічна картина залишається така, як і була попередня, ніяких змін немає, в принципі, це починається всі, що болі в горлі, значить, підвищення температури, загальна слабкість і можуть бути кишкові розлади. Ну і сатурація знижується. Переважна більшість пацієнтів, що потрапляють у лікарняні палати, не вакциновані. Якщо минулого тижня в області спостерігався дефіцит препаратів для щеплення, наразі вакцини вдосталь, а в МОЗ дозволили другий бустер всім охочим і щеплення від ковіду дітям від 5 років. Медики отримують всі інструкції щодо того, як саме має відбуватися це вакцинація. Можна сказати, що 39% від усіх захворілих дітей у вересні складають саме такі діти, котрі відвідують школу або перебувають на змішаній формі навчання. Тобто ризики поширення в нас зараз відбуваються, в принципі, у навчальних закладах. Також, крім того, ми бачимо, що оскільки хворіє молоде працездатне населення, то це й організовані колективи. І, відповідно, ми вважаємо, що зараз високі ризики до інфікування саме в громадському транспорті. І хоча в МОЗ вже повідомили, що наразі загальнонаціонального локдауну вводити не планують, проте радять жителям дотримуватись загальних правил безпеки. Зокрема, носіння маски в людних місцях та постійна підтримка гігієни рук.